Вітаю, ви дивитесь YouTube-канал РБК Україна. Я Юліана Діткун. І сьогодні говоритимемо про саміт НАТО, який уже завершився. Україна очікувано не отримала запрошення до вступу в альянс, зате отримає нові системи ППО і довгоочікувані літаки F-16. Детальніше про підсумки саміту сьогодні будемо говорити з Марком Воджером, американським військовим аналітиком і колишнім радником командувача армії США в Європі. Доброго дня, пане Марк. Доброго дня, Юліана. Дякую за запрошення. Отож, напевне, головне і основне питання – чим для України закінчився ось цей саміт? Тому що ми знаємо, що в підсумковому комюніке Україну наче згадали близько 60 разів. Тому поговорити про Україну є що? Так, ну, для НАТО Україна найважливіший фактор, можна сказати, у політичному, стратегічному напрямку, як ви казали, більше ніж 60 разів. На першому місці, звичайно, російська агресія і війна проти України. Тому і це така велика перемога, ну, звичайно, у інформаційному, стратегічному плані для України. Я розумію, що існує таке чуття розчарування для вас, також для нас, для України, які, ну, багато, майже рік сподівалися, що ви отримуєте запрошення. Було б логічно, були такі механізми, я думаю, але, як ви знаєте, потужні такі країни, особливо моя країна США, адміністрація Байдена дуже, дуже обережно, і, я кажу, часто занадто обережно відноситься, тому і ви не отримували запрошення цей рік. Я читав, слухав, такі надії, може бути у Газі наступного року, то вже буде по-іншому, коли вже будемо ближче до перемоги. У практичному плані, дійсно, Україна має окреме місце у стратегії НАТО. Ви, напевно, бачили, читали декларацію, створюється окремий центр, штаб-квартира у Вісбадені. Я, до речі, працював у армії США у Вісбадені раніше для генерала Бена Ходжеса, тому і там знаю дуже, ну, серйозні фахівці, і командування дуже, дуже серйозно відноситься до українського питання і до того, як перемогти агресивної війни Росії проти вас. Також заява була, що шлях України до НАТО вже немає альтернативу. Це реально євроатлантична інтеграція. Для вас такий напрямок, який неможливо зупинити, як Кремль сподівався. А також у плані допомоги, також 40 мільярдів, знаєте, країни НАТО вже пообіцяли, особливо у сфері протиракетної, протиповітряної оборони, озброєння, такі боєприпаси і літаки F-16, звичайно, хотілося б, що набагато більше, як найменше там 90 або 100, але утримуєте таку кількість спочатку, яка можлива, а потім вже будуть більше. Я сподіваюся, також сподіваюся, будуть і американські бойові дрони, ну там є такі певні ідеї, які пропонуються, щоб зупинити ці напади з керованими бомбами, особливо проти Харкова, то Харкова та інші міста. Тому і інтеграція також дуже важлива. Процес інтеграції, процес реформування. Загалом, знову кажу, ну, існує певне таке розчарування, але з іншого боку, союзники і НАТО загалом чітко показали, що Україна дійсно таке номер один проблема, ну, проблема агресивної війни, тому і ви у центрі світової політики, особливо коли речі йде про євроатлантична система безпеки.
А ви кілька разів повторили, що так трішки засмучені, то можна казати, що саміт НАТО для українців не дуже добре завершився, так? Чи все ж таки відсутність політичних рішень була компенсована технікою, можна ось так сказати, допомогою? Технікою також, я би не казав, що не дуже добре. Так, я знову кажу, я і та інші друзі України, звичайно, розочаровані. Ну, я рік тому очікував і сподівався, та інші, знаю, ваші також, ваше суспільство, що отримуєте запрошення. Але з іншого боку, дійсно, техніка, дійсно, не тільки техніка. Техніка – це може бути в оперативно-тактичному плані. Але у стратегічному, геополітичному просто признання України як найважливіший такий центр, фокус, як стержнева країна європолітичної системи стабільності. Тому і також процес реформи. Просто якщо НАТО у такої степені вже готується для реформ, для приєднання України, то це означає вже серйозна така робота довгострокова. І, тобто, слова, які, ну, і заяви, які пролунали, мають вже під таке, ну, обґрунтування вже у плані у сфері планування. Тобто, з одного боку, не тільки просто слова, і не тільки просто заяви такі пусті, а реально ми бачимо, що є певні плани, конкретні плани, які будуть виконатися, ну, у довгостроковому порядку. Так, на цьому саміті з'явилася фраза про незворотність уже України як члена НАТО. Власне, вперше. Ми б хотіли, щоб вас запитати, от країни-члени НАТО ухвалили рішення створити нову структуру. Це допомога НАТО з безпеки та тренувань для України. Ось так вона називається. Чим вона допоможе? Що це за така структура? На мою думку, це про що я говорю, ну, вже місяців, і кажу, це трампостійкий, трампонепробивний план для НАТО. Тобто, країни НАТО добре розуміють, що вибори у США також будуть впливати на американську політику зовнішню і особливо на допомогу у плані, ну, протягом війни. Існують, звичайно, певна занеспокоєність, що Трамп може, якщо повернеться, то може там впіляти в негативному плані. Тому і я бачу таку рішучість вже створити цей трампостійкий план. У цьому плані просто щоб Україна не поверталася назад, як казав, що це такий напрямок у плані бути членом НАТО. І, звичайно, ця нова структура, у межах цієї структури НАТО, вже натовські країни будуть керувати цей процес постачання, ну, як це був рамштанський формат, зараз просто НАТО буде загалом займатися цьому. Тому я і очікував, що навіть якщо Трамп повернеться, то такі негативні ефекти будуть мінімізовані або зможемо їх запобігти навіть. Давайте тоді підсумуємо, тому що так, маємо, можна сказати, такі певні плюшки. Очікувано, в принципі, було те, що Україна не отримала запрошення до вступу в Альянс. Чи можна сказати, що ось ці плюшки – це той варіант, який ми наразі очікували? Чи все ж таки за підсумками саміту НАТО хотілося би трішки більше, особливо були такі заяви після того, як Росія вдарила по дитячій лікарні Охмадит, що систем ППО буде багато, а наче говорили потім про один Петріот, правильно розумію? Не тільки один, наскільки я розумію, там також Іспанія буде надавати. Один від США? Так, ну, так, але думаю, що я якнайменше два або три я читав, що є такі плани. Один з боку Іспанії, ну, інші Німеччині, тому і США. Тому і
Дивіться, я завжди кажу таке, що політика – це мистецтво можливого, а не бажаного. Тобто, знову кажучи, що ну, дійсно існує таке, таке розчарування, але з іншого боку, довгостроковість цієї реформи, довгостроковість зацікавленість НАТО допомогти вам дійсно приєднатися і також це додати ще системи. Звичайно, хотілося б, що особливо після цього брутального жорсткого удару проти дітей, хворих дітей, це просто було скандал, ну, реально публічний такий скандал у всьому у західному світі. Всі вже ще один раз побачили такий, ну, безлюдська така природа кремлівського режиму. Хотілося б, що вам надалі вам дозволили вдарити атакамси вже навіть глибше на російську територію. А наскільки я читав, ну, існує така, ну, вірогідність, що це такий дозвіл буде. А тому і отримали, я думаю, у довгостроковому плані багато. У короткостроковому, ну, також такі системи. Просто, знаєте, західний світ, я також завжди повторюю, наша промисловість військова також має багатьох проблем і має налагодитися до цієї умови сучасної війни. Тому і, бачите, одна система з однієї країни, інша з іншою. Ну, західні системи такі високоточні, але, на жаль, дорогі і не так багато виробляються. А коли речі є про боєприпаси, то зовсім, ну, це навіть розписано у комуніке НАТО, що треба підвищити виробництво боєприпасів, звичайно, і системи ППО. Тому і утримали зараз все, що можливо, я думаю. Хотілося б більше, особливо у плані літаків, але продовжуємо більш оптимістично вже готуватися до саміту у Гаазі. Треба вже дивитися наперед, а не назад, аналізувати і жалуватися і так далі. Треба більш позитивно і вже я дуже сподіваюся, що ця допомога вам створить цю спроможність вже перемогти наступного року. Будемо сподіватися, ми дякуємо за цю розмову. Майк Войджер був у нас у гостях, американський військовий аналітик і колишній радник командувача армії США в Європі. Говорили ми сьогодні про завершення саміту НАТО. Україна не отримала запрошення до вступу в Альянс, зате отримує нові системи ППО і довгоочікувані літаки F-16. Пишіть у коментарях, як вам такі підсумки саміту НАТО. І дякую, що обираєте РБК Україна. Залишайтеся з нами.